Сьогодні 22 листопада. Ось така краса. Не фокусується. Чому? О, така гарна штука. Ось така гарна річ. Ось так. Це наші рози. Їм нічого не буде. Зараз буде плюсова температура і вони будуть собі квітнути. Бо зима тепла в нас. Тут теж ось сховалася. Така розочка. Хризантемку присипало сніжком. Одну і другу. Колір не передає, але дуже так цікаво. Гарно. Тут, до речі, посадила помідор. На наступний рік. Ця краля теж оцвіла. Лаванда. Ну, ще десь є така. Квіточки ще десь є. Тут взагалі ще бутони. Ось воно вже померзли, вже квітнути не буде. Але є. Найгідкіше є квітнуть. Ця красуня. Дуже погано, що вона не фокусує. От, блін, не хочу. Не ловив воно розу. Трояндочка, трояндочка. Ну, не фокус. Ось тут теж бутони. Не хочу фокусуватися. Забула, як ця штука називається. Вони теж квітнуть собі під розами. Тут добре. Ось така гарна. Все. Опа. Красуня. Зверху тепліше, ніж знизу. Тому нормально. Тут є ще мої красуні чорнобривчики. Сніжку. Все, сніжок падає. Припорошила. Ці вже висохли. Перецвіли вже. Але ще зелена. Ось оцей амарант. Теж ще зелений. Квітне собі те все. Що мені робити? Як не буду обрізати, я весною зріжу. Дуже низько зріжу цього року. Весною, ну, наступного року. Тут ось теж майже перецвіла лаванда. Такий кущ, але багато ще ось бутонів, які ще не розпустилися. Нічого. Щось десь насіння. Щось. Нічого. Я її з насіння висаджувала. Тому нормально, це своє, а то своє вже з насіннячка виросло. Теж весною пострижемо. Так що таке, а тут у нас будуть крокуси. Крокуси і підсніжники. Але нічого не видно. Ну, десь в цьому місці. Крокуси і підсніжники. Лаванда. Пахне. Тут насіннячко так беру і кидаю вниз. Проросте, проросте, посадимо ще десь в якомусь місці. Так що так. Ось такий курничок трошки оббили. Втеплили його. Так що так. Але позаходили вже всередину. Сподіваюся, вони там і спати будуть всередині курника, а не на вулиці. Всім гарної погоди, гарної зими. Нехай перемога скоріше настане.